Антикорупційне бюро звинувачує Генеральну прокуратуру та СБУ у зриві спецоперації набу за словами Артема Ситника. Силовики розсекретили їхнього співробітника під прикриттям, який перевіряв імовірні корупційні схеми у міграційній службі. Сьогодні керівники ДМС дали з цього приводу брифінг, а очільники набу і антикорупційної прокуратури пішли на зустрічі з генеральним прокурором Юрієм Луценком. Чим закінчиться ця історія? дізнаєтеся вже у вечірньому наступному випуску. Новин.